Сейчас вот у этой пары будем робить такую засыпку от бамбуфута, от намінів. Ну, щоб не було намінів. Оце їхнє гніздо. Отут от в уголку під навесом, щоб не розмивало. Граблі зала. Дерев'яна і глина. Зараз розгрібемо. Так, залу викидаємо сюди. Так, зала. А тепер глину. Глину по краям, щоб не розсипалась. Вона не дуже вони цікаво її якось використовують. Оце от намінів. Отака конструкція. Вони залазять, тут щось кубляться. І більш-менш у них наміни закінчуються. Це от гніздо їхнє. А оце вони один і другий.